Ну, на болотах там все як завжди. Маразм кріпчає. На російському телебаченні розповідають, що безногі російські солдати від пісень на концерті Віки Циганової встають на ноги, а деякі надягають протези і рвуться у бій. Подивіться на цей сюр далі. Парень стоїть на сайті без ног, без ноги, ну, на коляске. Він встав. Просто встав, а другий от... Из подразделения слонов, которых вот Вадик, Вадим мой сейчас окормляет и помогает. Он сидел на первом ряду, это в Химках был в госпитале концерт. И я ему пела прямо в глаза. Он говорит, у меня произошло чудо, у меня нога перестала болеть. Он говорит, сейчас поставлю протез, пойду воевать. Знаєте, це як якийсь епізод із «Битви екстрасенсів». Така музика заворожуюча, трагічна на фоні. Сидить ось ця співачка, розказує, що від її пісень солдати встають на ноги, на протези і далі хочуть рухатися і йти в бій. Так, це просто якась магія, це якесь чудо, це щось просто неймовірне. Я прям уявляю, як ця співачка підходить до першого ряду і каже: «Ваня, вставай і йди». А Ваня такий: «Ну, ножик та нету». Рухаємося далі. Далі йдемо. І російські пропагандисти вже так забрехалися, що описують нібито геройство якогось окупанта, який голими руками викидав гранати з окопа, але є один тут нюанс. Різні телеканали розповіли цю історію, але виявилося, що головні дієві особи різні. Так хто це взагалі був? Кирило чи Рустам? Давайте подивимось. Подлетела птичка, первую гранату, ну, Бог скинула, меня законтачила. Его зовут Кирилл Матюшин. Он нижегородец. И вот смотрим репортаж. На этих кадрах 19-летний Кирилл Матюшин лежа в окопе. Героически отбивается от боеприпасов, которые сбрасывает на него дрон ВСУ. Помню жужжание, я залег. Власне, цікаво, хто це був насправді. Мені аж самому хотілося б дізнатися, це Рустам чи Кирило, а то хтось із них явно йому пощастило вижити. Тому буде святкувати день народження двічі, тому що вог скинутий з безпілотника, він чи то не розірвався, чи то не так впав. Ну, тим не менш, ми бачимо. Але найцікавіше, це російська пропаганда, яка подає інформацію так, як вони хочуть. І не узгодившись між собою, у них то Кирило, то Рустем, Рустам, як забув ім'я. Неважливо, але от дійсно влучне слово не узгоджено, тому що я вчора гортаю телеграм-пабліки, дивлюсь відео, Кирило розповідає свою історію, 19-річний хлопець, потім гортаю інший телеграм-паблік, заходжу це саме відео, і там вже Рустам. Я думаю, передивлюсь, перегляну, порівняю, і дійсно одне й те саме відео, але взяті різні герої. Російська пропаганда і нічого більше. А тим часом зашкварений білоруський пропагандист Азарьонок радіє тому, що в країні закрили Макдональдс. Він цю подію порівнює з позбавленням від старослов'янських ідолів, але лексику підібрав гідно наймерзенніших осіб. Як саме це було, далі побачимо. Вершилось. Капище вырыли. Мерзкую обжиральню для дегенератов прикрыли. Закрыли. Как наши предки, последователи Ефросинии Полоцкой, ломали, крушили, сжигали и топили в Днепре, Немане, Перунов и прочих демонов. Поганого Макдональдса больше нет в Беларуси. И точка. Так исполняется потаенная. Посмотрите, ведь заверещали змагарики, завыли, застонали. Хоть и там почти все находятся, где от этих идолов не спрятаться. Заскулили, как будто их от мамкиной груди оторвали, от генератора, который питает их жиром и жареным подсолнечным маслом, чтобы их глаза светились этим маслом, как у слепых и прокаженных. Значит, в точку. Значит, огнемет попал прямо в муравейник.
Це все, в принципі, зрозуміло. Ми тут з Олею, поки дивилися, обговорювали, тому що ми помічаємо, що в усіх пропагандистів, російських і білоруських, в них навіть манера подачі інформації, вона дуже схожа. Важко поки зараз определити, що це саме, але і текст схожий. І манера ось так постійно говорити, розмовляти, і людям впевнено доносити інформацію, аби вони теж повірили. Таке теж буває, і таке є постійно. Ні, я спокійний, все нормально, це просто я намагався відтворити його. Справді, і таких дуже багато. І на Росії пропагандистів, і цього Азарьонка бачимо, що вони всі так розмовляють, вони всі так подають інформацію. Мені здається, десь в Росії є школа пропагандистів, про яку нам не розказують. Є, до речі, школа. Я чула, так, що є і школа, так, і є якісь там певні книжки, що це зрозуміло, це всім відомо, але ось ця ситуація нагадує те, що було на початку повномасштабного вторгнення, як російські блогери виходили і палили свої сумочки Dolce & Gabbana, ламали айфони, Apple Watch, ну, а потім сам Лавров сидить на якомусь саміті в цих Apple Watch, айфонах, і самі російські пропагандисти на телебаченні російському тримають ось те, що вони палили на початку. Це все дешева показуха, а ми ж будемо рухатись далі. А у психлікарнях Росії все без змін. Раніше вона розповідала про темношкірих, які приїжджають на сафарі в Україну, а тепер співачка-рашистка Чечеріна під якимось дурманом вигадала історію, що Херсон назвали так тому, що в ньому не могла заснути російська імператриця Катерина. Особливої крінжовості цьому відео надає історична стрілянина із кулемета Дігтярьов 100-річної давності. Для таких потрібна, звісно, особлива схема лікування і окремий котел у пеклі. Гал-гал-гал-гал-гал-гал, Люба-люба-люба-люба, мовчать, спать хочу! И так продолжалось всю ночь. И назвала Катерина это место Херсон. Так, ну побачили, що тут коментувати немає чого, тільки агресія і якісь знову вигадані історії стосовно наших українських міст. Ми знаємо всі, що Херсон – це Україна, Херсон звільнений нарешті від російських окупантів, і так буде на усіх тимчасово окупованих територіях, які ми повернемо до себе. І усі міста українські будуть під нашим українським прапором. Це були усі вісті з болот, те, що відбувається на Росії, ви побачили. Ну, а ми рухаємося з вами далі.